Слава святій, одної істотній, животворчій, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, святий гріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, пости зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Отче Вседержителю предвічний, Боже, благослови його святи Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я, тіла і захист проти всіх недуг, і всяляко ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царує в одності Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього анця і на інші місці страви, їх благословив, освятив, як ти благословив, і освятив анця, що його привів тобі, вірний Авраам, і анця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, а також годований селя, що його ти видів заколоти блудному і наверненому синові, і як він сподобався насолодитися твоєї ласки, так і він споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо твоє благословення і здоров'я заради твого святого Христа і тридневного воскресіння з мертвих, бо ти є правдива, пожива і податить благосе, благословяючи, освячуючи Христи Боже наш, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Синові, Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, і творче всього, благослови сир, масло і яйця та інші страви, нас збережи у Твоїй ласті, щоби насолоджуючись цими Твоїми щедротами, поданими дарами, ми наситились також немовною Твоїй благодаті задля нашого Ісуса Христа, бо Твоєї влада Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Дорогі браття і сестри, з нагоди великих та радісних свят, які ми зустрічаємо
Я хочу повітати у всіх вас з тими великими праздниками світлого Христового Воскресіння, з тим нашим українським Великоднем, з Пасхою Господньою. Я бажаю вам смачної Пасхи, я бажаю вам Божої ласки, я бажаю всім вам, вашим родинам, щастя, здоров'я, всяких гараздів, достатків, дай Боже, нарік дочекати і всім разом, так як сьогодні, освятити Пасху і зустріти світле Христове Воскресіння. Ще раз вас усіх вітаю, бажаю веселих, радісних, великодних свят, смачної Пасхи. Благословляється Пасха Отця, сир, масло, яйця, інша пожива, благодаттю Духа Пресвятого, окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, нарік дочекати. Дайте нам шукати. Веселий свят смачної Пасхи. Дай Боже, нарік дочекати. А ти що з водою, що він чопла? Марії, дай Боже, нарік дочекати. Божого благословення всяких гараздів. Діти. Веселий свят вам великодний. Смачної Пасхи, веселих та радісних свят. Божого благословення, веселих свят, смачної Пасхи, Божої ласки. Так. Андрійові Купліху, Отцю, веселих свят.
свят смачної Пасхи, Божого благословення, всяких гараздів, достатків, веселих свят великодних, смачної Пасхи, веселих свят смачної Пасхи, Божої ласки. Ми маленького хлопчика погубили. Божого благословення, щоб процвітало телебачення незалежність. Сир, масло, яйця, благодаті Духа Пресвятого, кропленням води цієї священої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Веселих вам свят. Дайте на солдатів обнеси. Слава святій єдиноістотній, життєдайній і нерозділній Трійці, завжди, нині, повсякчас і навіть і вічні. Амінь. Коли зійшов єси в країну смерті, бувши сам безсмертний, тоді знищив єси лусяром свого божества. Коли і від віку всіх померших воскресив єси, тоді всі сили небеси заспівали. Життя давче Христа Боже наш, слава тобі. До Господа помолимося. Господи, помилуй. Владико святий, Отче Вседержителю, Предвічний Боже, благослови і освяти твоїм духовним благословінням хліби оці, щоб були вони всім, хто їх споживатиме на спасіння душі, здоров'я тіла, захисту проти всіх недуг і всякого ворожого підступу. Через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині і завжди, на віки вічні. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цих ягнят і інші м'ясні страви, їх благослови, освяти, як ти поблагословився, ти ягня, що я привів тобі вірний Авраам, і ягня, що я тобі приніс Авель на жертву від всіх плодів, а також годоване теля, що я ти велів заколоти блудному неверному сину. І як він сподобався насолодитися твоїй ласки, так і ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословіння у здоров'ї заради Твого Святого Христа, триденного воскресіння з мертвих, бо Ти є правдива пожива, податель благ, що всіх благословляєш і освячуєш. Христе Боже наше, Тобі славу зносимо, Отцеві, Синові, Святому Духові, нині і завжди, і на віки вічні. Амінь. До Господа помолімося. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, і творче всього. Благослови сир, масло, яйця та інші страви, і нас збережи в твоїй ласці, щоби, насолоджуючись цими твоїми щедро поданими дарами, ми наситилися також невимовної твоїй благодаті, задля просвітло на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа. Бо твоя є влада, і твоя Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і завжди, і навіть і вічні. Амінь. Благословляється, освячується Пасха, сир, масло, яйці, м'ясо і всі інші страви благодаті Святого Духа і окроплені водицею священної во ім'я Отця. Во ім'я Отця.
смерти Боже сам безсмертний. Оті знищуєси осяго славу. Важної вам Пасхи і веселих вам. Щастя, здоров'я, Божого благословіння. І сину, і духа, здоров'я вам всім, Божого благословіння і смачної Пасхи. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Боже, Боже, благослови. Він може не йде, може всі.
хрещеною святчується Пасха, це благодать Духа Святого ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Веселих свят, смачної Пасхи вам. Проклятий Священний Водицею святчується Пасха. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мама, я сам. Мама, я сам. Мама, я сам.